Всім привіт! А воротарський цех працює. Взяли ще одного голкіпера. Сказав, буде пробувати себе на даній позиції, тому що ще не пробував. І тому сказав, дебют в нього на ноль буде. Ну, ми побачимо. Да. Так що вратарі працюють, Софіївка. Дуже прекрасна погода. Завтра провіримо, як ці футболісти тут будуть бігти. Тоже. Вітаю, шановне панство. 2 березня. І ось тільки перший виїзд ФК УТК, перший тренувальний матч, не рахуючи міжсезонних турнірів аматорських місцевих. Давно не пам'ятаю, чи взагалі чи ми розпочинали так пізно серію тренувальних контрольних матчів. Ну, але живемо ми з вами не зовсім, м'яко кажучи, в звичних умовах. Що є, то є. Третя весна повномасштабної війни. А ми будемо далі слідкувати за нашим улюбленим футбольним колективом. ФК УТК їде сьогодні в Корсунь, зіграє з Росавою. Пан Євген такий серйозний, я вже за ним шапку одів. Чи я шапку одів, Євген? Джонсоніка, то так. London of the Capital of Great Britain. А чого я її одів зараз? Будемо виходити з Венегородка. Так? Все. Кава, чай? Краще кава. Краще кава. Слушай, Володимирович такий серйозний. Казав мій батько Тарабань містечко. Тарабань містечко, Звенигородка, Тарабань містечко. Їдемо на першого. А я його так. А що ти сердечко таке оце все? Ти... Моє. Так... А що там було сердечко, Володимирович? Не скажеш. Ну ось ми і приїхали до Корсуня Шевченківського, де власне відбудеться поєдинок. Нарешті атмосфера справжнього, хай і тренувального, контрольного поєдинку. Всі раді бачити один одного. Пожвавлена така атмосфера, жарти, форма роздається. Нарешті прийшов довгоочікуваний футбол. І дасть Бог і ЗСУ, і сезон футбольний офіційний теж буде. Саня, заскучав уже за цим ділом чи ні? Ні. Ні, не заскучав? А молодших ще не появилося вже кому передати? Та я думав вам вже дати. Мені? Да. Це комплімент. Конечно, перший да. Годик після 50, да? Ні, нема білі, батьки, голубі не протирають. Що, не можеш знайти кулікачати? Кого розтирати? Не привик вставляти. Саня, підводиш мене, підводиш. До тата повернувся. До тата повернувся на морочок, так? Це багатообіцяюче, так? Так. Це повний шопцей. Ян, качалка дала результат? Ну що, не бачите, яка? Передні. Так. Передні. Накачав. Матч наближається. Форма вже на гравцях. Взуття. Останні приготування. Очікуємо установку на поєдинок. Всі рвуться на поле. Буці теж уже зачекалися, магічне шнурування. Та говори! Дуже радий бачити вас всіх гарному настрої. Починається у нас такий етап підготовки. Десь може трошки не такий, як готувалися на ті сезони, але на то є свої причини і, по крайній мірі, від нас то не залежить все. Сьогоднішня гра, теж якби перша гра на великому полі, що хочеться бачити від вас, не хочеться там, щоб ви мені щось доказували і проявляли себе там. Іменно сьогодні не треба це робити, більшість я знаю, кого не знаю.
будемо знайомитися вже по ходу, будемо дивитися і можливості, і на все остальне. Так що, ще раз кажу, що результат не головне, головне, щоб ми сьогодні провели гру, отримали таку якби легеньку нагрузочку, всі будуть грати, десь плюс-мінус, плюс буде всю ігру грати, трошки менше, ну це таке. Головне, я ж кажу, десь якісь моменти там, подкати, стики, старайтеся не сильно активно в тому участвувати. Ще є в нас період, за який ми маємо набрати форму, що сьогоднішня гра, результат не стоїть. Підготовка, так. Да. Згадуємо всі ті моменти, які бо після футзала там вже важко трошки переходити, але постепенно ми це будемо робити. Навіть якщо там результати десь і не стоїть, ну це не значить, що треба вийти, знаєте, там, на дурака. Це якби теж не приветствується. Хочеться бачити якусь там організацію, компактність, десь може навіть більше володіння м'ячем, просто щоб привикати і плавно переходити з зала на вулицю. По составу зразу скажу. Передматчева розмінка. Ну, не секрет, що тепличники вже розпочали підготовку традиційно. Софіївка, кроси, тренажерний зал, але вихід на сам поєдинок, на матч, то окрема пісня. Зачекалися, одним словом. Бачите, з яким гарним настроєм всі готуються, очікують. Ось-ось і буде стартовий свисток. У мене напарника нема. Міняємо сторону. Голкіпери теж готуються. Ну, після поєдинку Полісся ЛНЗ така вправа дуже актуальна. Ну, щоб не повторилося, як у Бойка. Голкіпери теж в піднесеному настрої. Футбол. Всі очікуємо футбол. Ось на поле виходять суперники, Росава, Степанців, і бачимо знайомі обличчя, зокрема Олександр Раковський першим вийшов, ну а також Валентин Лось. Олександр Раковський взагалі залишив помітний слід в історії УТК. Ну і ось наші легені в зеленому виходять на перший поєдинок в стартовому складі. В принципі, немає несподіванок. Роман Потапов в ролі капітана вже не вперше виводить тепличників на поєдинок. Дивимося, кидає жереб Володимир Лобанов. Ну, те, що тепличники починали в складі, який нікого не здивував би, то всі знайомі обличчя, і плюс наявна така перевага у фізичній формі, вона далася в знаки досить швидко. Поєдинок розпочався за повної переваги тепличників, і досить швидко це втілилося в забиті м'ячі. Артем Король відкрив рахунок після передачі Романа Потапова. Тут бачите, вже й 2-0, той же самий Артем Король. В притул забиває другий м'яч. Після передачі, знову ж таки, з лівого флангу прийшла ця неприємність для Росави. А так, вже на 11-й хвилині ми мали рахунок 2-0 на користь тепличників. На цьому УТК не зупинялося, бачите, моментів було вдосталь. Ось і штангу поцілив Віталій Заря. Ну а ось Артем Король, який вже мав на рахунку два забитих м'ячі, відзначився ще й асистом. Тепер уже Роман Потапов забив. Ось такий алаверди у відповідь Роману за його гольову передачу. Артем віддячив своїм вдалим асистом. Тобто вже 3-0.
І на цьому все, всі неприємності не зупинилися для гостей, номінальних гостей, для Росави. Ось і Анатолій Любченко в стилі Артема Короля, як кажуть, підживився, рахунок став 4-0. Ну і можна було вже говорити, що в принципі про переможця таке питання майже не стояло. Ну, в контрольних поєдинках то не є головне, ось Віталій Заря ще момент, але все одно, як кажуть, дрібниця, а приємно. Отак на перерву команди пішли за рахунку 4-0. Свят, не холодно? Не холодно. Холодно, да? Трошки холодно, да? Холодно. Є таке діло, да? Ну ти гарячий, да? Гарячий, так. Старий пердун. Ні, не старий пердун. А вінтажний газогенератор, запам'ятає. А ну, Думчик, давай мілоту з собачкою. Як ти його назвав? Черниш. Черниш, да? Ти вже знайомий з ним? Ну, він в тому році тут. Ну дав би йому хоч трохи ковбаси, то може він з тобою би хоч поздоровався. Це твої проблеми. Це в команді судді заміна? Так. Володя, що це стало? Ну? Готаємо, відпрацюємо сьогодні для тоже здоров'я. Да. Готуєтесь, так? Може на рівних умовах, теж готуємося. То це на три тайми, щоб всі по тайму, чи як? Можна три, так, тільки по 30 треба. Що, Міша, що ти питав? Так, можна так. Ні, не можна йому. Ні, паспорт, все має показати. Ну ось, Корсуні. Розпочався другий тайм контрольно-тренувального поєдинку між УТК і Росавою. Футбол повертається. Весна, як-не-як, 2 березня. Попри 5 запланованих замін в перерві, тепличники досить швидко знову ж таки забили, зробили рахунок 5-0. Бачите черговий асист від Романа Потапова. Віталій Заря забив уже свій перший гол, можна говорити, у сезоні. Подальшому ще були моменти, там і у Росави вже були моменти. Тренери робили цілий ряд замін, тому що, ну, в принципі, намагалися дати таке навантаження рівномірне для всіх. Ну і підсумковий рахунок 5-0 на користь УТК. Приємний початок нового сезону. Ну а далі по плану участь у традиційному пересезонному турнірі імені Першина, і наступних вихідних ми там стартуємо. Євген, що ми я, до речі, він твій, який справжній, справжній. Нам підігнали справжній Гентвіль. Володимир Чакий? Закарпатський. Закарпатський. З ноткою винограда. Та не ціла нотка. Тут такий цілий букет виноградний. Супер. Щоби мої троянди геть не мали шипів. Раз, два, два з половиною. Забери, що хочеш, погоди. Бурелія, ми у спальні, цілили, хто піде, хто ні. Тобі гуляти літні кори, мені шукати зимні дні. Там бурелія, ми у спальні, чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні?